ефірі. В Україні з'явився новий вид спорту – пушинг. Він так швидко набирає популярності, що має всі шанси стати олімпійським. Ці кадри зняті на тренувальній базі української збірної з пушингу. Спортсмени використовують як традиційні тренажери, так і нові оригінальні методики. Пушинг – це спорт, який не дає пальцю помилитися. Момент найважливішого в житті вибору – вибору улюбленого телеканалу.